Ви дивитеся інформаційну програму «ДВ новини» з Бона. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Перемир'я надія. На Донбасі активізувалися бойові дії. Коментар ОБСЄ. Олігарх і президент Петро Порошенко відповів на запитання ДВ про свій бізнес. Мури повертаються. Нові кордони загрожують єдності Європи. Вже за два дні, до 12 листопада, згідно з Мінськими угодами, має завершитися відведення озброєнь на Донбасі. Утім, що ближче до цього дня, тим частіше порушується перемир'я. Як коментують цю тривожну тенденцію в ОБСЄ, де уповноважені стежити за дотриманням припинення вогню? Ось що розповіли представники спостережної місії нашим кореспондентам. У ніч на понеділок сепаратисти понад 20 разів обстріляли українські позиції, повідомили в штабі АТО. Стріляли з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Попри те, що обидві сторони відводять озброєння від лінії фронту, спостерігачі фіксують збільшення кількості обстрілів. Справді, озброєння відводять. Водночас ми спостерігаємо, що потім ця зброя зникає з того місця, куди її відвели, і знову з'являється на лінії зіткнення. Ми фіксуємо на лінії зіткнення багато ракетних установок, зокрема, бачили два гради. Найчастіше, за словами спостерігачів, стріляють у районі Донецького аеропорту. Сторони конфлікту звинувачують одна одну в порушенні мінських домовленостей і, зокрема, перемир'я. Мирні жителі, які опинилися в зоні конфлікту, в перемир'я не вірять. Немає впевненості в завтрашньому дні. Не можна вірити цим мінським домовленостям. Їх не дотримуються. Київ пропонує ОБСЄ встановити камери відеоспостереження на території Донецького аеропорту та активно використовувати безпілотники на найбільш конфліктних ділянках. Міжнародні спостерігачі вважають, ці методи не завжди ефективні через електронні перешкоди в зоні конфлікту. Місія ОБСЄ не в змозі мати більше пунктів спостереження на лінії зіткнення, тому що на непідконтрольних Україні територіях нам не допомагають. Єде місіон ніхт хілфрайх цу ферфюгунг штелен. Днями обидві сторони завершили відвід артилерії калібром менш ніж 100 мм на відстань у 15 кілометрів від лінії зіткнення. Тепер, на думку спостерігачів, головне – контролювати, щоб це відведене озброєння не повертали. Усі українські військові підрозділи дотримуються Мінських угод. Принаймні, в цьому запевнив президент Петро Порошенко в ексклюзивному інтерв'ю Deutsche Welle. Порошенку довелося відповідати і на незручні запитання, що стосуються його особисто, а саме про його бізнес та медіа-активи. Подробиці в сюжеті Максима Драбка. Президент України Петро Порошенко входить до десятки найбагатших людей країни. За різними оцінками, його статки становлять близько мільярда доларів. Про свій бізнес та передвиборні обіцянки Порошенко розповів Deutsche Welle у програмі «Конфліктна зона». Інтерв'ю ведеться у форматі жорсткої розмови, коли ведучий перебиває, провокує співрозмовника та ставить незручні запитання. Зокрема, про п'ятий канал, який досі належить Порошенку. Я ніколи не обіцяв продати п'ятий канал. Ніколи. Але ви обіцяли відрізнятися від олігархів, які володіють ЗМІ в країні. Я відрізняюся. І якщо ви подивитеся п'ятий канал, він один з тих, хто найбільше критикує і один з найбільш вільних. Там журналісти з репутацією. Але навіщо він вам потрібен? Навіщо? Ви президент. Вам потрібно іншими справами займатися. У кого ще з президентів є телеканал в Європі? Я гарант свободи преси. І стандарти журналістів на п'ятому каналі не викликають критики. І стосунки між мною і журналістами абсолютно прозорі. Свій головний актив – шоколадний бізнес – президент так і не продав. Зокрема, кондитерську фабрику «Рошен» у Липецьку. За словами Порошенка, частину його бізнесу в Росії конфіскували, інша частина – під арештом. Тому й немає покупця, пояснює президент. На свої українські активи, запевняє Порошенко, він теж не впливає. Я єдиний український президент, який передав свої активи до незалежного трастового фонду з гідною репутацією. І я думаю, що це по-європейськи, коли країна в стані війни і ніхто не хоче купувати бізнес. Ось так розділити бізнес і політику.
Відповісти президенту довелося і на запитання про кишенькові батальйони, які для відстоювання своїх інтересів створили українські олігархи. Повну версію інтерв'ю Петра Порошенка по програмі «Зона конфлікту» дивіться в середу, 11 листопада, о 19:30 за київським часом в ефірі англомовної версії ДВ. Якщо замість солідарності буде панувати роз'єднаність, ЄС може розвалитися. Про це заявив глава МЗС Люксембургу Жан Ассельборн у відповідь на створення окремими державами Євросоюзу нових загороджувальних споруд через масовий наплив біженців. А ще недавно європейці раділи знищенню кордонів, зокрема, коли 26 років тому впав Берлінський мур. Це не кадри з минулого, але в багатьох європейців це літнє відео з угорського кордону викликало асоціації з новою залізною завісою. Через 26 років після падіння Берлінського муру Європа знову зводить стіни. Ми повинні захистити Європу та Угорщину, захистити наші кордони, наш стиль життя та культуру. Роками Європа намагалася захиститись від нелегальних мігрантів. Іспанія будувала високотехнологічні огорожі, щоб не допускати нелегалів у свої північно-африканські ексклави – Сеуту і Мелілью. 4 роки тому Греція звела паркан з колючого дроту вздовж свого кордону з Туреччиною. Згодом так само вчинила і Болгарія. Коли в Європі спалахнула криза біженців, Угорщина відгородилася стіною від Сербії та Хорватії. Сьогодні рівно опівночі ми закриваємо кордон із Хорватією. 26 років тому Угорщина стала першою країною Східної Європи, яка відкрила свої кордони на захід. Нині знову їх закриває. Тож біженці йдуть через Хорватію та Словенію у Німеччину і Австрію, котрі також змушені реагувати. Німеччина знову запроваджує тимчасовий прикордонний контроль. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель з колишньої Східної Німеччини. І вона вважає, стіни мають залишитися в минулому. Коли йдеться про глобалізацію, слід усвідомити. Ми не можемо просто сказати, ось ізольований район з високими стандартами життя, а там біженці, які повинні жити в жахливих умовах. Поки Європа не може виробити спільний план з подолання кризи біженців. І щодня усе більше шукачів притулку чекають падіння нових стін. Питання безвізового режиму між Україною та ЄС не будуть обговорювати у вівторок в Брюсселі, як очікувалося. Про це стверджують дипломатичні джерела в Києві. Тож Верховна Рада отримала ще трохи часу, щоб доухвалити потрібні закони. У понеділок Київ відвідувала шеф-дипломатка ЄС Федерика Могерині. Про це в короткому огляді новин. Верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Федерика Могеріні заявляє, досі не знайшли практичних рішень стосовно того, як зняти занепокоєння Росії щодо створення зони вільної торгівлі між Україною та ЄС. Могеріні обговорила з президентом України Порошенком економічну частину угоди про асоціацію, яка почне повною мірою діяти з 1 січня 2016 року. На грудневому саміті Євросоюз має намір продовжити санкції проти Росії ще на півроку, повідомляє німецьке видання Handelsblatt з посиланням на джерела у Брюсселі та Берліні. Там вважають, для скасування санкцій немає жодних підстав. Всесвітня антидопінгова агенція ВАДА запропонувала відсторонити членів Російської Федерації легкоатлетів від участі у змаганнях Міжнародної асоціації атлетичних федерацій. Це означає заборону участі в Олімпійських іграх. Довічна дискваліфікація загрожує 5 спортсменам і 5 тренерам. Парламент Каталонії ухвалив дорожню мапу щодо відокремлення регіону від Іспанії та пообіцяв домогтися незалежності від Мадрида за 1,5 року. За документ проголосували 72 депутати, проти 63. Іспанський прем'єр має намір оскаржити це рішення в Конституційному суді. Рівень парникових газів на Землі сягнув рекордної позначки за останні 3 десятиліття. Про це повідомили у Всесвітній метеорологічній організації ООН. Фахівці вбачають проблему не лише в вуглекислому газі, але й в забрудненні повітря. Наприклад, в деяких районах Китаю рівень забруднення перевищує норму у 56 разів. Більше актуальної інформації ви знайдете на сайті Deutsche Welle українською. А ДВ новини прощаються до завтра. На все добре, залишайтесь з нами.